Ви дивитесь «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Росіяни завдали ракетного удару по Луцьку. Є загиблі та поранені. На війні загинуло четверо воїнів з Волині. На північному кордоні проривалися ДРГ. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 15 серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Ранок на Волині почався трагічно. Російські окупанти 15 серпня близько 5-ї години ранку завдали ракетного удару по Луцьку. Як повідомили рятувальники, під ворожий обстріл потрапило виробниче підприємство. В результаті відбулося руйнування конструкцій та виникла пожежа. Відомо, що загинули троє працівників заводу. Як повідомили в обласній прокуратурі, це чоловіки 27, 52 та 55 років. Усі вони – жителі Луцька. Ще троє людей із пораненнями доставлені у лікувальні заклади. Силами рятувальників за допомогою інженерної техніки ДСНС здійснено розбір завалів. Також вогнеборці ліквідували пожежу. На місці події працювали 34 рятувальники та залучалося 11 одиниць техніки. Окрім того, на Волинь знову надійшли сумні звістки з фронту. На війні загинув молодий герой з міста Ківерці Вадим Бельський 1993 року народження. Відомо, що захисник загинув 8 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання із захисту незалежності та територіальної цілісності України. У жалобі і Нововолинськ. На війні загинув 45-річний герой Роман Шеремет. Серце захисника перестало битись 11 серпня в результаті отриманих поранень у Запорізькій області. У Скорботі і Любомельська громада. На війні загинув 52-річний герой Володимир Карпюк. Також на війні загинув герой з Волині Віктор Савлюк. Про це стало відомо з розпорядження Голобської селищної ради, пише видання ВСН. У зв'язку із трагічними втратами на території громад оголошено дні жалоби. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У ДТП на Волині постраждали двоє дітей. Автопригода трапилася 14 серпня на дорозі сполученням Коваль-Турійськ поблизу села Селець. 55-річний лучанин за кермом «Фольксвагена» під час обгону зіштовхнувся з іншим «Фольксвагеном» під керуванням 32-річної жительки Ковальського району. У ДТП травмувалися двоє дітей віком 8 та 4 років. Їх госпіталізували. Цього ж дня по вулиці Поліська у селищі Любешів 52-річний місцевий житель на «Тойоті» збив 20-річного мотоцикліста, який рухався по головній дорозі. Під час проходження освідування на визначення стану сп'яніння драгер показав 2,4 проміли алкоголю у крові водія легковика. Мотоцикліст та 16-річний пасажир двоколісного отримали тілесні ушкодження. Транспортні засоби поліцейські вилучили. За фактом керування автомобілем у стані сп'яніння слідчі розпочали кримінальне провадження. За фактами обох аварій тривають розслідування. У Луцьку чоловік погрожував вбивством та стріляв з пістолета. Про це повідомили у головному управлінні Нацполіції Волині. Інцидент трапився 14 серпня на автозаправці по вулиці Кравчука у Луцьку. Невідомий погрожував 39-річному лучанину пістолетом та навіть здійснив кілька пострілів в його сторону, однак не влучив. Поліцейські встановили, що до вчинення кримінального правопорушення причетний 47-річний місцевий житель. З місця події вилучили пістолет «Сталкер» та гільзи. Їх направили на дослідження. Нині досудове розслідування триває. На Волині 20-річний чоловік, який є жителем Каменя-Каширського, зґвалтував неповнолітню дівчину. Як повідомили в обласній прокуратурі, інцидент стався вночі 12 травня 2023 року. Тоді нетверезий молодик застосував силу і поглумився над 17-річною дівчиною. Наразі слідчі скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні. Молодику загрожує позбавлення волі.
Служба безпеки і БЕБ продовжують розслідувати корупційні схеми підсанкційного олігарха Дмитра Фірташа і топ-менеджменту підконтрольних йому компаній. Як повідомили в СБУ, нині задокументовано злочинну діяльність голови правління Волиньгазу, який причетний до розкрадання блакитного палива із газотранспортної системи України. Разом з ним у переліку і голови правлінь «Криворіжгазу» та «Чернігівгазу», які теж причетні до цих злочинів. За матеріалами СБУ, посадовцям повідомлено про підозру у привласненні, розтраті майна або заволодінні ним шляхом зловживання службовим становищем. Таким чином, загалом оголошено про підозру вже 11 керівникам окремих облгазів і 4 функціонерам фінансово-промислової групи Фірташа. І до загальноукраїнських новин. У ніч проти 15 серпня росіяни здійснили одну із наймасштабніших атак на Україну з початку війни. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили щонайменше 28 крилатих ракет різних типів. ППО знищила 16 крилатих ракет Х-101, Х-555 та «Калібр». Окрім удару по Луцьку, атакованою була і Львівщина. Зокрема, прильоти фіксували в обласному центрі у місті Львів. Як повідомив мер Андрій Садовий, збили багато ракет, однак руйнувань уникнути не вдалося. Російська ракета вдарила по території дитячого садка, знищивши вуличний павільйон. Дитсадок зруйнований та є руйнування розташованого поруч житлового будинку. На місці виникла пожежа, мешканців евакуювали. Їм нададуть тимчасове житло. Спочатку за медичною допомогою звернулось 4 людей, однак вже згодом кількість поранених зросла до 19 осіб. У більшості постраждалих діагностували забої, різані рани та гострі реакції на стрес. Окрім цього, ворог під час масованої атаки влучив в одне із підприємств Дніпра. О 4:20 стався приліт по одному із підприємств міста. В результаті там спалахнула пожежа. Внаслідок атаки поранення отримали 2 людини. Окупанти також пошкодили місцевий спортивний комплекс. Там вилетіли вікна, побитий фасад та внутрішня стіна. Російська армія також завдала удару по Черкаській області. У місті Сміла ракета уразила територію приватного підприємства і медзакладу. Пошкоджено мережі водо- і теплопостачання. Частина міста залишилася без води. Також внаслідок ракетної атаки РФ на Івано-Франківщині спрацювала система протиповітряної оборони. Уламки ракети влучили на приватне подвір'я, пошкоджені господарські будівлі та житловий будинок. На щастя, травмованих немає. Не припиняють росіяни гатити і по Херсонщині. 15 серпня російські війська атакували Новодмитрівку, випустивши 12 снарядів. Як повідомив голова ОВА Олександр Прокудін, поранений 71-річний чоловік, який знаходився на подвір'ї будинку. Його шпиталізували. Обстрілами пошкоджені щонайменше 10 житлових будинків. На півночі України у межах Новгород-Сіверської територіальної громади було припинено чергову ворожу спробу перетину державного кордону України з боку Російської Федерації. Про це повідомив командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Наближення до контрольної смуги з різних боків 2 озброєних груп бойовиків помітив вартовий пост у спостереження. Зав'язався стрілецький бій. Відразу за рішенням старшого командира по диверсійним силам противника було нанесене вогневе ураження з артилерії. Одночасно до державного кордону висунувся протидиверсійний резерв з підрозділами аероспостереження. Йдеться повідомленні. Зазнавши втрат пораненими та вбитими, ворог відійшов у зворотньому напрямку. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що варіант із буцімто орендою українського Криму неможливий, адже РФ дуже скоро зажадає стати власником. Про це Данілов розповів в інтерв'ю італійському виданню «La Repubblica». Цитуємо. Вони вже були нашими орендарями, дуже скоро вони зажадають стати власниками того, що вони орендують, підсумував Данілов.
Уряд виділив понад 1 мільярд гривень на будівництво військових, інженерних та фортифікаційних споруд на Харківщині та Чернігівщині. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. На запит Харківської ОВА спрямували 911,5 мільйонів гривень, а для Чернігівської – понад 363 мільйони гривень. Замовниками та виконавцями цих робіт є обласні військові адміністрації. У Верховній Раді розпочався підпис під законопроектом про декриміналізацію порнографічного контенту. Сам документ планують зареєструвати вже цього тижня. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Він закликав нардепів підписувати законопроект і, цитуємо, «розвантажити правоохоронні органи від контрольних закупівель у вебкам-моделей». Зазначається, що законопроектом пропонують переглянути дію двох статей Кримінального кодексу – 301-ї, яка стосується ввезення, виробництва та поширення порнографії, а також 302-ї, яка стосується організації «Місць розпусти». І до загальносвітових новин. Міністр оборони Швеції Поль Джонсон заявив, що Стокгольм планує надати Україні новий пакет військової підтримки на 314 мільйонів доларів. Про це пише видання Reuters. Пакет переважно складатиметься з боєприпасів до ППО і запчастин до систем, які Україна отримала раніше, а також вантажівки та обладнання для розмінування. Швеція хоче довгостроково підтримувати стан вже переданої техніки і зброї. Новий пакет військової допомоги від Швеції стане 13-м від початку повномасштабної російсько-української війни. Німецький концерн Rheinmetall підтвердив, що планує відправити в Україну сучасні розвідувальні БПЛА. Про це повідомили на сайті компанії. У повідомленні йдеться, що розвідувальний безпілотний літальний апарат нового покоління з повітряною підтримкою ближнього радіуса дії незабаром почне діяти в Україні. Зазначають, що концерн поставить системи українським збройним силам від імені Німеччини протягом 2023 року. Пакет безпілотників складається з наземної станції управління з кількома дронами, пускової катапульти та військових вантажівок. У Великій Британії заарештували 3 громадян Болгарії за підозрою в шпигунстві на користь Росії. Їх затримали ще в лютому, відтоді вони перебувають під вартою, повідомляє BBC. Ці люди працювали на російські спецслужби і мали підроблені документи, зокрема паспорти та посвідчення особи Великої Британії, Болгарії, Франції, Італії, Іспанії, Хорватії, Словенії, Греції та Чехії. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!